Ще кілька тижнів тому тут була порожня паркова галявина. Нині – багатофункціональний тренувальний комплекс під відкритим небом. Щоб молодь селища Кринички мала можливість розвиватися і вдосконалювати свої спортивні навички, представник партії «Відродження» Віталій Криворучко облаштував для своїх земляків сучасний спортивний майданчик. Спорт він дисциплінує, спорт – це певні навантаження, це боротьба з самим собою, це характер, це перенапруження, це виснажлива така робота, яка все ж таки допомагає, чим би людина не займалася. Продемонструвати всі переваги нового комплексу приїхав відомий представник воркауту Денис Мінін зі своєю командою. Воркаут у перекладі «Вуличні тренування» – порівняно молодий вид спорту, який ще не отримав визнання міжнародних спортивних асоціацій, але вже має багато послідовників і шанувальників. У Криничках теж є представники цього напрямку, а після відкриття нового майданчика прихильників воркауту тут стане у рази більше. Ця площадка, звісно, допоможе, навіть, так сказати, вона почне розвивати, тобто, новые элементы, вот такие вот, есть силовые элементы стрит-воркаута, есть воркаут-стайл, которые вот требуют техники. Ну вот именно такая площадка вот как раз для развития новых и новых, так сказать, возвышенностей. Надихнуло в котрий раз, тому що я вже не один рік займаюся стрит-воркаутом і планую надалі продовжувати займатися. У рамках туру здорового способу життя Дениса Мініна на новому спортивному майданчику відбувся флешмоб. Усі чоловіки і юнаки продемонстрували свої спортивні досягнення на турніках. Проявив себе і організатор свята Віталій Криворучко. Адже найкраще переконувати на власному прикладі. Побачивши та почувши всі плюси здорового способу життя, учасники пообіцяли – будуть його дотримуватися. Я веду! Здоровий образ життя! Ми ведемо! Здоровий!